Поміч через смс-ку. Особливий сервіс для людей із вадами слуху та вимови запровадили в Умані. Викликати швидку, таксі чи надзвичайників жителі можуть через смс-повідомлення. Проект пілотний у місті. Як працює, дізнавалися мої колеги. Вже не було. Швидка допомога місту Умані. Завжди на варті телефонній, а тепер ще й текстовій. Віднедавна уманські диспетчери швидкої смсяться на роботі, але виключно у благих цілях. Тут для людей із вадами слуху та вимови запровадили цілодобову систему смс-виклику. Достатньо лише відправити на спеціальний номер текстове повідомлення. Працює сервіс на Уманщині і охоплює ще 5 прилеглих районів. У нас сьогодні функціонує на базі станції екстреної медичної допомоги диспетчерська, яка переадресовує ці виклики диспетчерським відповідного напрямку, тобто чи в Христинівку, чи в Монастирище, тобто вони також мають можливість отримати своєчасну екстрену медичну допомогу. Пані Катерина не чує від народження. Каже, раніше по телефону не спілкувалася взагалі, адже її не розуміли. Новий смс-сервіс жінка уже тестувала. Був такий випадок, в мене був високий тиск, я злякалася, і я набрала швидку, і дуже швидко приїхала швидка. Повідомити через смс можна і про надзвичайні події. Особливий сервіс запровадили уманські рятувальники. У нас на пункту зв'язку частини знаходяться 3 мобільних телефони, які можливо присилати смс-повідомлення, та диспетчер, яка знаходиться цілодобово на пункті зв'язку частини, має можливість оперативно реагувати на нього та відправляти підрозділ для ліквідації. Затримок, додає диспетчер Наталія, поки не виникало. У повідомленні радить писати коротко. Все інше можуть поточнити потім, теж через смс. Адреса, місце виклику і причина виклику. Хоча б 3 основних. Програма працює і у службі таксі. Попри те, що такі клієнти, додає перевізник, не часті, утім кілька разів на місяць смс-сервісом таки користуються. На ці смс-ки у нас виділена людина, яка іменно одна людина, яка цим займається, для того, щоб не вийшло якоїсь накладочки. Всього в Умані понад 100 осіб, яким необхідний такий сервіс. І ще стільки ж по прилеглих районах. Для людей у віці тут навіть влаштували майстер-класи зі створення смс. Я дуже люблю провідувати внуків, дітей. І до лікаря, коли мені треба, завжди викликаю так смс-повідомленням. Якби не було такої послуги, то можна навіть і не уявити свого життя. До сервісу надалі планують залучити і правоохоронців. Контакти всіх екстрених номерів для смс можна дізнатися у соціальних працівників або на сайті відомства. Наталія Кириленко, Яна Федоровська, Віка Новини.